Дніпрянин Руслан Карабаю прийшов до магазину піротехніки за салютами і фейерверками. В їхній родині запускати їх на різні свята – багаторічна традиція, розповідає голова сімейства. Без запуску в небо яскравих вогнів не обходиться жодне свято. І Новий рік – не виключення. На Новий рік – це, як завжди, як звичайно, старий Новий рік, Рождество. Ну, а так, свадьби, дні рождення. У нас весело проходять праздники. І діти, і внуки є, все. Тому без салюта не обходиться ні один великий праздник, а Новий рік тим більше. Тетяна Кучегура розповідає, продажа піротехніки – це їхня сімейна справа. Жінка з дітьми займається цим бізнесом понад 20 років. У них в магазині розмаїття піротехнічних виробів – від звичайних бенгальських вогнів до дорогих фейерверків, фонтанів і салютів. Ціна товару коливається від 200 гривень до 10 тисяч. Покупаються фонтани. Фонтани, то, що називається фонтани, це гарячі фонтани, які ставляться на вулиці і піднімаються красивим таким, ну, сноп іскр, які теж, виходить, дуже піднімають настроєння і украшають праздник. Звісно, бенгальські огні, потім різні мілкі там, жучки, там, зустрічаючі шарики, то, що просто воно, виходить, що створює якийсь звуковий ефект і світовий. Це теж виходить, що створює якесь праздничне настроєння і радує людей. Але піротехніка – це не лише краса, але й небезпека. Тому ДСНСники з'являються в точках їх продажу часто. Особливо напередодні новорічних свят. Фахівці кажуть, в першу чергу перевіряють наявність документів на продукцію, звертають увагу на її термін придатності та умови зберігання. Радять споживачам купувати фейерверки та салюти виключно в спеціалізованих точках. Звертати увагу на знак відповідності, на термін придатності, на його цілісність, щоб він не був пошкодженим, запитувати у продавця сертифікат відповідності, декларацію і потім тільки покупати. Перевірка в магазині піротехніки триває кілька годин. ДСНСники говорять, важливо уважно все оглянути, аби убезпечити покупців. Упаковка продукції має бути неушкодженою. Іноді товар забирають на експертизу. Дуже важливо звертати увагу саме на те, як розташований гніт. Тобто він повинен бути максимально схований, приклеєний, не був відкритий. Тобто це забезпечує, щоб, не дай Боже, там не було ніякого несанкціонованого спрацювання. На Дніпропетровщині 7 спеціалізованих магазинів, де продають піротехніку. В ДСНС кажуть, перед новорічними святами перевірили усі. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, ОПНюс, телеканал «Відкритий».